Роботи з капітального ремонту підземного переходу біля готелю «Україна» на стадії внутрішнього оздоблення. Наразі стіни підземки облицьовують плиткою польського виробництва, яка імітує камінь і, як виявляється, призначена для облицювання ванної кімнати та кухні. Вчора я проходячи повз робітників, які облицьовували стіни підземного переходу, звернув увагу на коробки, які стояли поруч і з яких вони доставали плітки, які б притуляли до стін. Записав назву цієї плитки, яка була Amaro Beige, і з'ясував, просто ввів пошуковий запит Google назву цієї плитки, і видала, що ця плитка призначена для внутрішніх робіт, тобто для оздоблення в квартирах ванни, кухні, ну, тобто де немає мінусової температури. Ця плитка є неморозостойкою, на сайті виробника так і зазначено. Є вірогідність, що ця плитка не переживе і першої зими. За мінусової температури вона може просто потріскатися. Плитка, яка є неморозостойкою, впитує вологу, і після настання, після того, як опускається ртутний стовпчик нижче 0 градусів, ця волога всередині плітки, вона просто її розриває, тріскається або відпадає. В міському управлінні капітального будівництва, яке замовило ремонтні роботи, таку гіпотезу заперечують. Начальник управління В'ячеслав Поча по телефонній розмові запевнив, плитка призначена для поверхневих робіт і не має бути морозостійкою. Також він додав, ззовні сходи та бокові стінки підземки оброблять гранітом. Захищати підземний перехід від опадів буде навісна над кожним входом арка з прозорого полікарбонату. За проектом також передбачено 7 пандусів на кожен вхід-вихід з переходу.